9 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Доба на сході країни минула без втрат. Російські бойовики здійснили 36 обстрілів. Найбільше на Донецькому напрямку. Били окупанти переважно з гранатометів та стрілецької зброї. У штабі, кажуть, половина обстрілів були неприцільними. Зі стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів бойовики 4 рази відкривали вогонь у районі Зайцевого, двічі неподалік Пісків. А гранатомети злочинці застосовували в Авдіївській промзоні біля Кам'янки та шахти Бутівка. У Турецьку на Донеччині комунальники взялися відновлювати водопостачання, поки немає інтенсивних обстрілів. Планують встигнути до холодів. Деталі в сюжеті наших кореспондентів. Вони готуються відбути в сіру зону. 8 робітників відновлюватимуть повноцінне водозабезпечення Турецьку. Допомагають міжнародні організації «Червоний Хрест» і ОБСЄ. Вони як щит для ремонтників і саперів. У сірій зоні біля селища ворожими осколками пошкоджено магістраль водопостачання. Анатолій Степанович, справжній герой з міста часів Яр, ремонтував там трубу ще у листопаді, в морози. Кілька разів навіть травмував руки кувалдою. Фонтани з пробоїн били вгору на кілька метрів. Однак тоді він зміг залатати діру. Потім трубопровід бойовики пошкодили знову. Осколку там много попало? Ну, много. Ми перший раз зробили 10 аварій. Не знаю, скільки ще. Нам дали 3 дні. 3 дні достатньо. Забили кувалдой, обрізали, приложили болт з гайкою, обварили, поджали болтом, і обварили болт, і обрізали. Причина прориву? Пропадання труби і, звісно, осколки побили. З 22 по 24 серпня трубу вже ремонтували. Постачання води у Турецьку з окупованої Горлівки вдалося збільшити. Однак виявили інші аварійні місця. Задача – знайти пориви і встановити після того, як дали давлення. Все одно пориви нові пішли. Їх треба латати, тому працюємо. Головне – встигнути до холодів. Тоді технічно ремонт стане дуже складним. Зараз вода в Турецьку подається до 8 годин на добу. Буде 10 часов, буде 12 часов. Будемо дивитися по поступленню води. Будемо вирішувати. Українські офіцери безпосередньо спілкуються з російськими командирами загонів бойовиків. Нарешті вони все ж таки дозволяють в'їхати в сіру зону. За словами мешканки Південного, селище заливає водою з водопроводу. Ой, вода, там ріки текуть. Зразу йду там отак от вода. Скоро і город затопиться. Ремонтна команда вирушила на роботу, однак слюсарі визнають, необхідно повністю замінити старий водогін. Інакше ситуація з нестачею води в Турецьку буде повторюватись. Сергій Ружицький, Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Сергій Байдала. Новини, телеканал «Інтер» з Донецької області. Бронежилет майбутнього розробив школяр із Кіровоградщини. Він у рази легший за металевий, і, як стверджує винахідник, кулі від нього просто відлітатимуть. Довести це мають реальні випробування, що розпочнуться уже незабаром. Яким може бути захист майбутнього? Дивіться. Винахіднику Артемові Самсонову лише 16. Його модель бронежилета втричі легша за звичайні, а ще дешевша і має вищий рівень захисту, стверджує Артем. Ми не можемо змоделювати влучання кулі, тому що це шкільні умови, це маленькі масштаби, і тому було використано такий ось вантажок. І він відпускався з певної висоти, і за законом збереження енергії було визначено ту енергію, яку поглинає ця речовина. Пластини в розробці Артема схожі на соти. Туди за спеціальною технологією заливають неньютонівську рідину, яка в разі сильного удару вмить перетворюється на надміцний матеріал. У нас є пластина, в ній знаходиться неньютонівська рідина, перегородки дуже тонкі. І при влучанні кулі вона абсорбує енергію і розподіляє її по всьому периметру цієї пластини. Тобто у нас не є, як у звичайному тканинному бронежилеті. Над своїм винаходом Артем працює вже 2 роки. Цьогоріч його запросили продемонструвати пластини на міжнародній виставці винахідників у Бразилії. Викладач Артема переконаний, винахід хлопця – це технології майбутнього. Зрозуміло, що існує певна межа міцності, і тому цю межу міцності ще
потрібно досліджувати. Чому? Тому що в залежності від того, яка буде пуля. Для деяких куль потрібно буде дві пластини, тобто з'єднання одна на іншу, або три. Ну, все одно це буде набагато менша вага, ніж залізна пластина. Уже цього року Артем зі своїм вчителем планують звернутися до військових, аби ті протестували розробку. І потім хочуть запатентувати свій винахід. Олена Бридза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Поліцейських у Дніпрі вчили, як реагувати, коли їх викликають на випадки домашнього насильства. Перший тренінг провела заступник міністра внутрішніх справ. Для навчання відібрали 21 працівника з Києва, Одеси та Сєвєродонецька. За приклад, взяли роботу канадських поліцейських. Курс триватиме до 8 вересня, потім учасники отримають сертифікати і мобільні групи стануть до роботи. Півтонни золота, яке належало Януковичу, знайшли в Швейцарії. Партію на 200 мільйонів доларів вивезли з України ще за часів його президентства. Українські спецслужби вже встановили причетних до виведення фінансів з країни. Імен генпрокурор, щоправда, не назвав. Зазначив тільки, що велика частина цього золотого запасу зберігається у скриньках швейцарських банків. Велика кількість золота на банківських ячейках одного з так званої сім'ї Януковича, так званої сім'ї, прізвище цього фігуранта не Янукович, знайдено. І разом з нашими закордонними колегами зараз проводяться всі необхідні заходи, аби вона була заарештована, а пізніше передана до українського бюджету. Институции работают, но это займет время, потому что я просто уверен, что у группы Януковича найдется еще достаточно денег, чтобы нанять хороших адвокатов. И главное, что, я думаю, способствовало бы скорейшему возвращению этого богатства в Украину, это, конечно, беспрецедентная и принципиальная борьба с коррупцией в самой Украине, так как это еще является большой проблемой. З одним умивальником, вбиральною на вулиці, у приміщенні, яке не ремонтували десятиліттями, працюють у сарнах лікарі швидкої допомоги. На капітальний ремонт немає грошей, а переселити медзаклад в інше приміщення не бажають районні чиновники. Про жахи екстреної допомоги – наступний сюжет. Швидка допомога, сарник. Усе по-домашньому. Маленька кімнатка, тахта з покривалом. Це диспетчерська та маніпуляційна станція швидкої допомоги, які обслуговують 100-тисячний район. Багатодітні сім'ї, хворі, літні люди та бурштинокопачі після постійних розбірок. Всі вони під їхньою опікою. В екстрених медиків екстремальні умови праці. Це в закордонних фільмах та в обласних закладах. Гардеробні, душові, кімнати відпочинку. Тут одне приміщення з ліжками і для жінок, і для чоловіків. Вішалка у коридорі та один єдиний умивальник при вході з холодною водою. На гнилій підлозі лінолеум, який розлазиться. Тут ремонти не робилися, такі капітальні ремонти, ну років 40, мабуть, точно не робилися. А це схоже на тюремну камеру для відвідувань. Кімната відпочинку водіїв і заодно їдальня. Скромно, без шику. Але водії не скаржаться. В них інша мрія – гараж. Хоча б один на всі 5 машин. Але щоб з ямою. За свої гроші деколи робить. Не ями, нічого, їдеш. Ну я за свої платив. Я не знаю, хто там платив благодійно. Буває, що ями нема, треба там 5 минут на ями. Їдеш, шукаєш яму, просиш когось там фірми. То їдеш до себе, то в автопарк. Михайло Іванович на швидкій 30 років. І всі ці 30 ось у цих кріслах. Прямо у коридорі кіно та актовий зал. Тут також влаштовують наради. Коридор прикрашає телевізор. Він, окрім холодильника, який придбала профспілка, найновіша техніка на станції. Ще там є машини. Не старі. 2013 року. Щоправда, всі ці 4 Peugeot уже не здатні їздити селами. Справляється тільки газель. Але з нею теж біда. Тут немає вже сіла батарея в дефібриляторі, немає дихального обладнання, немає дефібрилятора, немає кардіомонітора, кардіографа, є тільки імобілізаційне обладнання, ноші. Станція – підрозділ Рівненського обласного центру екстреної допомоги. Побачивши нас, емоції не приховують. Кажуть, закидали листами районну владу в сарнах, просили передати 12 порожніх кабінетів в міській лікарні. Тобто я хочу, щоб переселили в інше приміщення. Це називається авантюрне бажання. Телефонуємо голові Сарненської райради. Про проблему знає, але, каже, до нього давно ніхто з проханням не звертався.
останнім часом якби якихось звернень не було. Давайте можемо повернутися, якщо до вас хтось звертався без питань. У центрі екстреної допомоги запевняють, переїзд у нове приміщення – єдиний вихід. Адже у старому, як не ремонтуй, про навіть елементарні санітарні норми і говорити не доводиться. Сергій Ружицький, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». Посилити тиск на КНДР домовилися Дональд Трамп і Ангела Меркель. Американський президент і німецька канцлерка обговорили останні ядерні випробування Пхеньяна телефоном. Меркель пообіцяла вимагатиме від Євросоюзу жорсткіших обмежень проти Північної Кореї. Нових санкцій лідери очікують і від ООН. Рада безпеки збиралася з корейського питання напередодні ввечері. Під час засідання представниця США Нікі Гейлі заявила, будь-яку торгівлю із КНДР у Вашингтоні вважатимуть підтримкою ядерних намірів Пхеньяна. Ураган Гарві забрав життя вже 6 десятків людей у Техасі. Рятувальники й далі шукають зниклих. Постраждалі від масштабних повеней досі у тимчасових притулках. Г'юстон у воді. Затоплено, зокрема, і понад 200 шкіл. Щоб повністю усунути наслідки негоди, потрібно щонайменше 150 мільярдів доларів. В Індії слон затоптав чоловіка через селфі. Житель штату Оріса хотів зробити фото із диким слоном у місцевому парку і підійшов до нього занадто близько. Слон розлютився і атакував любителя селфі. Працівники парку врятувати відвідувача не встигли. Від важких травм індієць загинув дорогою до шпиталю. Роботи замість фармацевтів. Спеціальну програму, здатну виготовляти ліки індивідуально для кожного пацієнта, презентувала одна зі світових медичних компаній. Штучний інтелект враховує усі особливості конкретної людини, запевняють розробники. На що іще він здатен? Дивіться далі. Люди зосереджено працюють за комп'ютерами. Типова картинка для будь-якого офісу. Але це лише на перший погляд. Значну частину обов'язків за цих працівників виконують роботи. Штучний інтелект дедалі частіше замінює людину у різних сферах. Дістався вже й медицини. Звісно, це не означає, що в лабораторіях працюють дивороботи. Це навіть не можна розгледіти очима. Іншими словами, складне програмне забезпечення діє. Немов ціла група невтомних і неупереджених супердослідників. Масштаби зв'язків, які вдалося встановити завдяки нашій програмі та база інформації, набагато перевершують ту, що має така компанія, приміром, як IBM. Ми сподіваємося, що в царині медицини це прискорить розроблення нових ліків, дозволить фармацевтам отримувати більше інформації про препарати і, як наслідок, наштовхувати на нові ідеї та винаходи. Ці так звані боти аналізують хімічні, біологічні та медичні бази даних, а також численні наукові публікації. А в результаті видають найбільш ймовірний рецепт нових ліків. Наша технологія передусім допомагає зібрати величезну кількість доступної літератури, баз даних, після чого збирає інформацію про пацієнта, які ліки він вживав, на що хворів і які ризики захворювань має на генетичному рівні. Потім усі дані опрацьовуються, і штучний інтелект починає вираховувати усі ймовірні закономірності – наслідки і робить певні висновки. Учені Стенфордського університету пішли ще далі. Їхнє програмне забезпечення може діагностувати аритмію серця по кардіограмі. До того ж, комп'ютер робить це краще, ніж будь-який медичний експерт. Він сканує нейросітку і після кількох обробок здатен діагностувати аритмію з найвищим ступенем точності. При цьому програма працює не лише точно, а й швидко. Тепер усі аналізи медичних знімків і результатів електрокардіограми можна доручити віртуальним лікарям. Електрокардіограма насправді найбільш корисна на перших етапах діагностування, щоб зрозуміти, які вади серця має пацієнт. Ми змогли автоматизувати увесь процес. Іншими словами, наша програма перебирає на себе величезну кількість рутинної роботи кардіологів. Штучний інтелект виграє у людського неупередженістю в аналізах і скануваннях, кажуть учені. Роботи сумлінно працюють і в клініках. Деякі з них потіснили вже медичних асистентів і заповнюють замість них анкети, призначають графік здавання аналізів, видають результати досліджень і записують до лікаря. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». І про ще один дивовинний хід. Парасольку-соняшник презентували американці на виставці побутової електроніки в Німеччині. Пристрій оснащений сонячними батареями, камерою, мікрофоном та ліхтарями. Його можна під'єднувати до різних гаджетів і керувати дистанційно. Роботизована парасолька обертається за сонцем, затіняє двір і водночас накопичує енергію для освітлення вночі. У продажу вона з'явиться вже за рік, а от скільки коштуватиме, поки що не кажуть.
Китай готується до фестивалю осені. Найголовніший символ свята – мункейк, що означає місячне тістечко. Такою випічкою жителі Піднебесної пригощають один одного. Рецепт налічує не одну сотню років. Як і з чого печуть мункейки? Про це в наступному матеріалі. Білосніжна форма, фартух і ковпак – це шеф-кухар ресторану одного з найдорожчих готелів Гонконга. Їп Ван Ва дозволив знімати у свята святих на кухні закладу. Нині він чаклує тут над мункейками. Цю випічку традиційно дарують, нею обмінюються або просто ласують під час фестивалю осені. Рецептом Ван Ва не ділиться, проте розкриває деякі таємниці, чому його витвори такі смачні. Я ніколи не думав, що робитиму такі популярні мункейки. Хоч як би ти намагався зробити їх кращими, вигляд у них все одно буде не надто привабливий. Тут треба більше думати про смакові якості та інгредієнти, які зроблять випічку особливою. Попит на наші мункейки щороку збільшується, але жодного разу не траплялося, щоб комусь не вистачило тістечка. Версії, звідки взялися мункейки, у китайців кілька. Одна з них сягає 14-го сторіччя. Тоді нібито повстанці мали сповістити невільників про початок перевороту. І вигадали, що інформацію про це напишуть на тістечках, але зашифрують її. Саме тому дотепер на мункейках зверху малюють візерунки або іерогліфи. Перед випічкою змащують жовтком і присипають кунжутом. Начинка всередині може бути різною. Кухар Ван Ва зробив свою власну печатку – дерев'яну. Тричі пропускає кожен мункейк через спеціальний отвір, і тістечко виходить з візерунками та написом. 6 таких мункейків в упаковці від Ван Ва обійдуться у 65 американських доларів. Фестиваль осені китайці відзначають після жнив. Збираються у родинному колі або відвідують близьких друзів, яких давно не бачили. У гості обов'язково беруть із собою мункейки. Фестиваль ось-ось почнеться, а ще стільки усіляких приготувань. Традиційно усі збираються у родинному колі і ласують мункейками. Тож запасаються тістечками, щоб потішити своїх близьких. Ми приїхали до Гонконга до родичів, тож обов'язково прихопимо з собою традиційну випічку. У Китаї фестиваль осені – важливе свято. Воно поступається хіба що китайському новому року, що припадає на кінець зими або початок весни. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». Найдовший вантовий міст у світі відкрили в Шотландії. Стрічку під час церемонії перерізала королева Єлизавета. Нова конструкція завдовжки майже 3 кілометри, пролягає через річку Форт і з'єднує Единбург і Північну Шотландію. Будували міст 6 років, коштував він більше ніж 1,5 мільярда доларів. В Единбурзі сподіваються, що конструкція прослужить щонайменше 120 років. Поки що все. О 12:00 чекайте новини від Олексія Фадєєва. А я прощаюся до завтра. Побачимося о 7:00 ранку. До зустрічі.